Svět aspoň jus Hollywood. Dle čeho Hollywood je lepší od svých konkurentů? Den dobrý, přátelé, jste z Ukrajiny. Miluji mi povídat všichni na mém kanále i s vámi, jak завжди, váš nepotovážný містер Ятис. В тим фільмі чекає на себе кондиція досі інтересонцего і екстейонцего формату «Гра Батлів Пітойорн». Ханнівуд «Гра Батлів Пітойорн», Ханнівуд «Тор Контра Свята Аспа». Турнгрен вибіжи зачинаємо. А зачнемо нашого головного проєкту, а є з ним Ханнівуд. А це з проєктом Ханнівуд. Ханнівуд Україна Снук, Турні Гвєдзі має своїм власним довіром. Грабець Кан Пітойорн в Турі може ми заробитися на монети і вляше пеньонце. Є створення на базі осмосу, то є нам певно созданий завідності і перспективі грі, так ми сен відзає. Грайфа пеньонзензе і заробляє пеньонзе. На початку не могли увяжитися власним очам, а так є так. В цьому заледве кілька минут грі може заробити добре пеньонце. Як може заробити? Перша опція, то заробляємо попри скупування пасік і пщул на торговіску, а настемно генеровує доход в реальних пеньонцях. Друга опція є заробляє попри свігравання біт в ПВП. Третя опція є значно простша. Є заробляє попри обставляння монетсона. Зеспул. Якщо мовимо Зеспула, Ханнівуд є 101 іпотежний систем. То професіоналісти знають це на своїй роботі. А Зеспул творжен досвідчення людзі відець то пачанс на емоція в гже. Партнёжі інвестожі. Як видать, серед партнерів можна зауважити дуже ясне тваже. А міновиця. Цосмос, Бітмет, Окіс, Застартер і іні. А зараз підземні конкуренти Ханнівуд, а то є Аспо Вральд. Аспо Ворлд, то магічна гра Карціана НФТ, створена і розвіяна на платформі Bitskine через Zespool потенціальних програмістів з дуже досвідченим і бранж технології гер. Долучається до Аспо. Ворлд грачі вагон свободний, входяться в інтеракція з іншими грачами в огромному віртуальному світі. Учасниці в м'ячах виконуються міці і здобуваються унікальні предмети люб жетон грі. Цілковіта лічба духов, достępних в Аспо, Vault Venusi 15. Каждый дух ма уникальную умедность и видляю, и видлёнт. Цо пши ружнорідности и справе же сполечность грача есть энтузиастична. Грачі можуть здобувати токени Аспок Турн, репрезентуєн правдзівон чайн свята гер, понівши за жодзяння і дистрибуцію оплат сон в то будоване. Окей, місія. Аспо Вольт прагне запевнити сполечності грачі і інвесторам комплектну грен НФТ. Старання запроектовано під взглядом легкі гри і графіки, аби запевнити спаняле враження в гри при високім позіомі без полечництва. Порівняли Ханнівуд і Аспо Вольт. Аспо Вольт гра з гатунку заробляння P2P, ктура властіве не є зла, але з даваному місці на улюбшає. А Ханнівуд з колеги в головному вшисти моцні строни аміновиться. Можливість заробляння взглядів в мінус, стабільна господарка, можливість забрання гри з особи, можливість поправи своїх умінності у місцевих і іні. Вінник по порівняного проєкту звітяжили Ханнівуд для тегрит льомі мов звітіменства.